Ага, випий. Тобі має полегшати. З'їж, Люба. О, мандарини. Обожнюю. Не чіпай, це для молодшої. Ти що, не бачиш, що їй зле? Не сваріться, будь ласка. То й не треба. Остогиділа вже. Ми не договорили. Треба випити сироп. Аго, манюне. Ходімо, пограємо. А, ні. Неправильна відповідь. Ану, йди сюди. Не слід її чіпати. Що зі мною? Привіт, крихітко. А? Що це було? Невже він чудовисько? Не бійся мене. Я твій друг. Тільки не наближайся до мене. Трум-трік. Ова! Я почуваюся краще. Дякую, Кетнепе. Ти такий хороший. Трум-трік. Ова, крутезно. Гайда. Грати разом. Так весело. Ти такий крутезний. Хочу бути такою, як ти. О, це можна влаштувати. Головне – дотримуватися списку. Чудово. Почнімо з рукавичок. У мене тут є пластилін для кігтів. А ще нам знадобиться тканина. Подушка годиться. Трум-трік. В мене все готове. Ну, ми їх з'єднаємо. Дякую, Кетнепе. Ото вони крутезні. Мені дуже подобається. І ми виконали перший пункт. Чудово! Ти найкращий! О, ні, сестра йде! Ховайся! Тільки не це! Еге ж, сестричко, чи тобі вже краще? О, привіт, так? Дякую! Той гаразд, мені час іти. Не нудьгуй! Вона пішла, можеш виходити! Ох, зі мною все добре. Поглянь, крутезно! Ще й як! Тепер ми зможемо піти разом в коледж. Чи ти не проти? Ходімо. Ось ми у коледжі. А, отримуй. Благаю, припини. Аго, це не смішно. Чи ти її не чув? Не лізь до мене, збагнула? Все. Ти в халепі. Ха-ха. Зупиніть його хто-небудь. Все, з мене досить! Не кривди, малу! Що далі, га? Чудово, це тобі! Хвилинку, що це було? Величезний кетнеп! Тепер моя черга! Що ти накоїла? А, відпустіть мене! Трум-трік! Дякую тобі! А це тобі за допомогу! Так, вушка як у Кетнепа! Дякую! Гадаю, вони теж є в списку! Готово! То що, Кетнепе, ходімо додому! Чудово сьогодні було! Ти так допоміг? Час приміряти вушка! Вони мені гарно пасують! Мені вже все набридло! Знову гармидер! І ця дурникувата іграшка! Мені треба розслабитись. Є! То що, сестричко, поглянемо, як тобі таке. І надалі не заходь на мою половину. Ото невдака. Ти за це відповіси. Краще би ти цього не робила. О, миленька іграшка. Так буде ще краще. І не дякуй. Фух, навела лад. Залишилося дочекатися молодшої. Трястя. А-а-а! Як це сталося? Ауч, я вскочила у власну пастку. Все через тебе, дурникувата іграшко. Трястя, вона в мене отримає. Оу, та скільки можна? Ха-ха, отримуй, кроте. Аго, малече, забирай собі. А? О, ні, тільки не він. Не треба. Гаразд. Мені час іти. То що, подобається? Привіт. О, ні. Схоже, ти нічого не збагнув. Я ж пожартував. Хороший хлопчик. Це вже зайве. Ова, ти врятував мене, дякую. Аго, ані руш.
Він невиправний. Тепер час навчити науки ту злючку сестру. Трум-трік. Так ось де він. Час іти додому. Оу, прибираєш? Ти звідки тут взялося стільки сміття? Так тобі й треба. Моя улюблена сукня. В ній я, напевне, стану королевою коледжу. О, алло, хочеш, розповідай. Фух, нарешті поприбирала. Привіт, крихітко. Може, зробимо тобі костюм? Якраз маю матеріали на похваті. О, це годиться. Такий самий колір, як і в мене. Почнімо? Завжди, це ж сукня сестри. Ну, ми приберемо тут. Чудово. Трум-трік. Ова, крутезний. Дякую тобі, Кетнепе. Тоді можемо викреслювати наступний пункт. А ми молодці. Ой, поглянь, скільки сміття залишилося. Гадаю, мені від неї попаде. О, ні, вона повертається. Що? Де моя сукня? Твоїх рук справа? Вибач, будь ласка. Ні за що, це моя випускна сукня. Благаю, не роби цього. Що це ти верзеш? І з ким ти розмовляла? Ух, минулося. Я зараз зателефоную мамі, і тобі точно буде не переливки. Зупинись, не треба. Ще як треба, ти зіпсувала мені сукню. Не гарячкуй, візьми це. О, дякую. Ова, такий розкішний топ. Це було близько. Дякую. А? Що? Я ж тебе викинула. Цього разу я, напевне, тебе позбудуся. Добрий день. Я хотіла би повернути іграшку. О, в хорошому стані. Гаразд. Прошу. Ого, сила сили на грошей. Дякую. На все добре. Так-так-так, це сюди. Прошу. Дякую. Такий чудовий день. Опчхи! А-а-а! Ого! Готово! Це вам! Дякую! А тепер мені час іти. Ура, ти повернувся! Я страшенно за тобою скучила! Поглянь, що я намалювала! Ну, ми підпишемо! Друзі, назавжди! Крутезно! Повернімося до перетворення! Як щодо макіяжу? Готова? Де косметика? Чудово! То я стану схожою на тебе! А вже ж! Дякую, Кетнепе! Ова, чудово! Гадаю, це сестра. Ага, це Лол. Трястя. Ага. Що? What? Ні, ти чіпала мою косметику, Либонь? Як ти посміла? Навіть не спитала дозволу. Ну чому ж вона така злосива? Крихітко, не переймайся, все буде добре. Маю для тебе сюрприз. Та-дам! Ова, так гарно! Проте ми ще не завершили макіяж. Друзі, допоможіть, будь ласка. Поставте вподобайку, щоб я змогла завершити мейкап. В іншому разі я не стану Кетнепом. Допоможіть, будь ласочка. Ура, вдається. Поставте ще. Ова, ви найкращі. Кетнепе, поглянь, ми з тобою близнюки. Хі-хі. Чудово, викреслюй. Треба десь знайти взуття для тебе. Тому я допоможу тобі. Так, маю трохи часу. А? Хто це? Кільце? Маю ідею. Закинете кросівку, отримаєте солодкий приз. Ува, крутезно! А що тут відбувається? Я доєднаюся. Ха, я перший поцілю. Ні, я. Це виявилося простішим за те, як я уявляв. Гегей! Аго, припиніть верещати. Моя черга. Ха, слем-данк! Де мої солодощі? Пригощайтеся. Дякую. То я тоді піду. Ура, цукерки! Ні, цукерки для викладача. Ото вона вредна. Бувайте! Аго, мала, я тут зібрав дещо. Хочеш поглянути? Що це? Я зібрав синьке взуття із коледжу. Гадаю, знайдеться щонебудь для тебе. Оу, гаразд. Буду чекати на тебе. Трум-трік, а як? Знаєш, геть не той фасон. Трум-трік, а так? Ну, ми поглянемо, не годиться. А так? Мені подобається. Чи тобі теж? Вибач, мала, пошукай ще. Що ти тут робиш? Іди почисти зуби. Ото вже не чупара. Фу,
що то таке жалюгідне? Треба позбутися цього. Ха-ха-ха. Так значно краще. Ха. Припини, агол ти! Хто це сказав? Що? Знову ти? Але як? Відчепись від мене. Невдахо. Що? Ти зачеклований чи що? Полеж наразі тут. Фух. А, гаразд. Сам напросився. Ах, ти ж. То він зник? Це погано. Я розшукаю тебе. Ага, не вдасться сховатися. А-а-а! Те, що треба. Гадай, дитині вони гарно пасуватимуть. Ти повернувся? А де сестра? Ну, ми повернемось до перевтілення. Так, тепленькі. Ну, ми поглянемо. Ще один пункт виконано. Тепер тобі не страшний той монстр. Розберешся з нею? Ха, за виграшки. Чудово, тоді за мною. Поглянь, ми близько. А ти маєш рацію. Он де вона? Геть нічого не підозрює. Тільки ані пари з вуст. Нехай це буде сюрпризом. Гаразд, то я її зараз налякаю. Ну ж, бо. О, пограємося? Чудово, Нумо. Без друзів мені страшенно самотньо. Зачекай, Кетнепе. Що не так? Ми не лякатимемо її. Вона хороша. Нумо, грати разом. Припини, агов. А як щодо мене? Ну от, я нікому не потрібен. Прощавай, крихітко. А я гадав, що ми друзі назавжди. Може, пограємо на дворі? Гайда! Ох, мені так самотньо. Чому ж та дитина мене облишила? Ходімо! Ах, я тобі цього не пробачу! А, що це? Я тобі цього не пробачу, зраднице! То сховайся від цього! Так лячно! Страшенно кортить поспати! Ого, зачекай, мала! Не засинай, ми в небезпеці! Аго, прокинься! Ти хто? Він може нас почути. Я відвертатиму його увагу на себе. Аго, котику! О, ти теж хочеш погратися? Він мене помітив. Треба сховатися. Здається, я в безпеці. Може, він пішов? А, страшенно кортить поспати. Ось і все. Ха-ха! Поппі! Чи з нею все буде гаразд? Татку, врятуй мене! Невже я заснув просто на долівці? Де ж дитина? Тривайте, що? Врятуй мене! А це що таке? Здається, вони пішли до шафи. Я впораюсь. Ніхто не кривдитиме мою дочку. Ха! А, просто жах! Я гадав, що скелет у шафі – то просто мовний зворот! Налаштуйся краще на битву з Кетнепом! Маєш рацію? Я впіймаю його! Я завдам цьому Кетнепу бобу! Нехай, бодай, зачепить мою дочку! Відразу матиме справу зі мною! Супер, татком! Постривай! Почнімо тренування! Ха-ха, я покажу тобі, де раки зимують! Трум-трум-трік! Ха-ха, я готовий! Що? А, відпусти мене! Будь ласка, не треба! Відпусти! О, ні, де це я? А? Фух, це лише портрет. Якийсь дивний котик. Ось тобі. А? Що це було? Не подобається мені це. Це його голова? Я вже гадав, що жива. А, як таке може бути? Тільки не чіпай мене! Благаю! Я ще такий молодий! Ай! Тільки не це! Відпусти! Мені нема чим дихати! Оу! Все! Погралися й годі! Бридка голова! Знову? Отримуй! Дякую, ракетко!
Нам вдалося! Ми перемогли! Ой, моє коліно! Так болить! Треба пильнувати! Схоже, він сам себе вколошкає! Ха! А де наша маленька гостя? Он де? Ні! Чи осьо? Трясця! Куди ж вона поділася? Я розшукаю тебе! О, ні, я гадала, він не повернеться! Сподіваюся, бодай тут він мене не знайде! Що ж вдіяти, Кіссі? О, так просторо! Не дай йому тебе розшукати! Я самотужки з ним розберусь! Здається, не помітив! Ну, привіт! Ха-ха-ха! О, ні, що це за газ? Щось мені зле! Ха-ха! То це й усе? Ай, припини! Хоч подобратися до зброї! Я би з ним миттю розібралася! Я тебе зрозуміла! Тримай! Кегля? Ні, інша зброя! Гаразд, зараз дам! Куркут, чи що? Це знову не те! Так, стривай! А, щось трапилося? Що це ти робиш? Я ж просила зброю! Ось вона! Як ти могла не побачити? Так би відразу й сказала. Продовжимо. Ну ж бо, залюбки! Отже це? Тримай, Кісі! Клубок? Та ти знущаєшся? О, клубок! Зараз зловлю! Що? Невже спрацювало? Ага! Ух, це було близько. Тетнепе? Няу! Залишу тебе. Молодець, мала. Ура, Кісі, повертайся мерщій. Іду. Не так швидко. О, ні. Аби хоч помітив. Я знову в строю. Куди подівся той кетнеп? Ух, така гидота. Схоже, тут немає нічого корисного. О, та ти новенький. А, відійди. Страшенно нечимно. Я навчу тебе манер. Так. Оце так руки! Не смикай за них! Лімбо! Ха-ха, я прийшов! Ти гадаєш, я з тобою в ігри гратиму? Зузьки! Ай, я застрягла! Хух, а ти спритна! Хі-хі. Не смій глузувати з мене! Ой! Ау, я взагалі-то на твоєму боці! Збагнув? Так, тільки відпусти! То ти привів із собою Хагі? Чудово! А тепер лягай на кушетку! Що ти надумала? Зараз сам все дізнаєшся. Промені сюди. Аго, може не варто? Ще як варто. Тром-трік. Чудово, все вдалося. Отак. Тепер маю ще більше сил. Арррр. З Кісі впорався. Залишилося тільки дівчисько. Де ж вона переховується? Виходь. Не хочеш, поки чемно прошу? Ха-ха. Так, спати кортить. Не можна не притомніти. Треба триматися. Друзі, поставте, будь ласка, вподобайку. Мені треба багато вподобайок, щоб я не заснула. О, дякую. Вдається. Не зупиняйтеся, благаю. Вдалося. Дякую вам. Тепер дим не зашкодить мені. Так, так. Я дещо чую. Не хвилюйся, крихітко. Допомога вже поруч. А ось і кетнеп. Ура! Рар! Знущайся! Оближ, ти не страшний! Це так не спрацює! Як так? Ну, ми ще раз! Рар! Я тебе знищу! Це так не працює! Я знаю, що ти не Хагі! Арр! Та поглянь нарешті! Що? Як це сталося? Трястя! Не заважатиму тобі! Гарного дня, всіх гараздів тощо! Чому ж так? Бувай! Він викрив мене! План не вдався! Що ж вдіяти? Я так старався! О, ні! Що трапилося? Кетнеп мене переміг! Ото вже рюмса! Гаразд! Маю дещо для тебе! Доведеться зробити самій! На аркуші картону обводимо силует руки, але значно більший. Далі вирізуємо. Тром-трік. Повторюємо на пінопласті.
Зафарбовуємо те, що потрібне для Хаггі. Ідеально! Поглянь! Це не допоможе! Шкода. Ну, ми наклеїмо армований скотч на зап'ястя. Ще додамо різні елементи. Майже готово. Румтрік! Рука гармата готова. Вмикаємо. Чудово! Ще знадобиться труба. О, а що це таке? Тепер це досконала зброя. Це що для мене? Крутезно! Кортить випробувати. Ова, тепер я непереможний! І ще можна пограти в долоньки. Так, весело. Тепер я готовий до кетнепа. Ночуватиметься в мене. Проте запам'ятай. Пильнуй щодо газу. Збагну. Дякую, мамі. Так, то йде той кетнеп. Напевно, злякався мене. Тільки потрап мені на очі, я з тобою розберусь. Ага, сюрприз. А, відійди геть. Так нечесно. Тобі не вдасться перемогти. Це ми ще побачимо. Твій газ на мене не діє. О, цей знак. Здається, я знаю, що робити. Трумтрік. Не може бути. Ха-ха, так тобі й треба. Ну, додамо. Тільки не це. А, рятуйте. То що, подобається? Все, кетнепе, ти своєї відспівав. Привіт. Не дістанеш мене, невдахо. Годі, тобі просто поталанило. Наздожени мене, якщо зможеш. Хі-хі. Обурливо. Я мушу навчити його науки. Аго, повернися. Де він подівся? Так славно. Він у нашій пастці. Ха-ха. Куди всі поділися? О, так. А це ще що таке? Чудово, це ж кіхтеточка. О, так, добре. Така приємна. Вдалося. Це наш шанс. Так і стій. Тепер моя черга. Постривай! Відпустіть! Ні за що. Розберися з ним хочеш. Ти сам напросився. Отримуй! Удар тисячі долонь! Ага, я тримаю його. Припиніть! Все, ви неабияк дошкулили мені. Час показати вам, хто тут головує. Ауч, було боляче. Ти наступна, мамі. О, ні. То що, чи вам подобається? Ха-ха, я вас не відпущу. Ха-ха-ха. І я все ще не розібрався з дівчиськом. Та не могла вона далеко втекти. Час для полювання. Сподіваюся, з татом все гаразд. Де ти, мала? Я мушу бодай щось вдіяти. В мене виникла ідея. Миша, іди сюди. Тепер кетнеп ночуватиметься. Вперед, аби хоч спрацювало. Це ще що таке? Миша, іди но сюди. Я тебе вполюю. Ха, не такий він і страшний. Няу-няу. Цікаво, а з лазером він гратиметься? Вогник! Такий миленький, іди сюди. Агу, куди ж ти? Зачекай. Ага. Оп. Ауч. Ото вже дурненький. Тобі не втекти. Іди сюди. Хвильку. Ось ти де. Оу, час тікати. А, годі вже. А, рятуйте. Ти аж надто довго тікала. Проте тепер ти в моїх руках. Відпусти, не роби цього. Надто пізно. Прощайся із життям, крихітко. Ха. Трумтрік. Як же мені вибратися? Вдалося? А як тобі такий хід? Бззззз. Це не те. Ще раз. А це неабияк весело. Що? Знову не те. Страшенно дратує. Оу, що це було? Гаразд. Тоді я просто тебе з'їм. Га! Просто смакота. Нарешті я вгамував голод. Ах, ти ж негіднику. Поверни мою дочку. Я рахуватиму до трьох. Або пошкодуєш. Га! Отже, ти вибрався. Отримуй. О, стіль, ти сам напросився. Оу, що ти накоїв? Я тобі цього не подарую. Ах, відпусти, моє обличчя. Ай. Аго, хто це? А! А!
та що тут відбувається? Тільки не це. Прошу, не треба. А, зупинись! Благаю. Ох. Тату, таточку, отямся. А, де це я? Китнепе? Що? То це був сон? То китнепа немає? Хух, неабияке полегшення. Я такий радий, що з тобою все гаразд. Маю для тебе подаруночок. Сподіваюся, тобі сподобається. Дякую, тату. Така цікавезна Барбі. Так, вона ще й русалка. Ува, крутезно. Ми будемо найкращими подругами. Так, а ти, Леді Баг, відпочинь наразі тут. Бувай! Ой, де це я? Мені нема чим дихати. Треба набрати 10 тисяч уподобайок, аби коробка відкрилася. Друзі, допоможіть! Поставте вподобайку, щоб я змогла вибратися звідси. Я вас дуже прошу. Здається, працює? Ну ж, бо ще трохи, покваптеся. Так, нам вдалося. Я вільна? А ось і киснева маска. Мене врятовано. Ох, дякую, друзі. Ви найкращі. О, крихітко, я ось де. Ау, чи ти мене чуєш? Ти така класнюща, поплаваємо. Сонечко, попалася. Не заважай мені. Ого, як ти тут опинилася? А знаєш, ти можеш мені допомогти. В мене виникла ідея. Якщо я стану русалкою, то зможу вибратися звідси. Треба зробити лише кілька кроків. Перше на черзі – це макіяж. Гаразд. Спершу, ну, знімемо маску. Жах! Від води мій макіяж змило. Чудовий привід випробувати маску. Так приємно. Хочеш, час наносити макіяж. Ага, тепер мене ніхто не впізнає. Та хіба ж не краса? Аго, як тобі, манюне? Поглянь сюди. З тобою так весело. А що це? Крихітко, час чистити зуби. Ну, мамо, якась халепа. Впевнена, що вона в захваті. Подивимося, що далі. Гадаю, це мені до снаги. Хоч мені й моя зачіска подобається. Фу, не чиститиму їх. Ауч, що це було? Моя голова. Що з нею? Вона болить, та ще й липка. Хоча це може стати мені у пригоді. Слід пройтися щіткою по волосю. Так значно краще. Зараз мені зуби почищу. До кришталевого блиску. Чудово. Ти моя улюблена іграшка. Зачекайте, там щось блищить. Ідея, саме час порибалити. Тільки не розлякай рибу, Барбі. А, він переслідує мене. Врятуйте хто-небудь. Де ж сховатися? А, ледве ухилилася. Ех, о ні, він повертається. А, тільки не це. Я не відчуваю землі під ногами. Відпусти. Здається, це мій шанс. Хоч би дотягнутися до ножниць. Леді Баг, йо-йо! Дуже вчасно. Тепер я за виграшки виберусь із пастки. Бувай! Ох, це було так жахливо. Що там далі за списком? О, то прусалки. З чого ж його виготовити? А вже ж, у мене ж є тканина. Прикрасимо її паєтками на кшталт риб'ячої луски. Прибираємо зайве, з'єднуємо форми між собою. Чогось ще бракує. Чорні намистини з'єднаємо поміж собою. Чудово! Далі додамо мої чорні цяточки. Тром-трік! Треба більше цяточок. Гадаю, цього напевне вистачить. А мені личить. Що ж там далі? Хвіст. Еге ж, його вочевидь бракує. Може, в скринці що-небудь є? Ова! Це ж саме те, що мені потрібне. То я вже більше схожа на русалку. Непогано. Ой, так боляче. Треба допрацювати мій хвіст. А вже ж,
Як з'єднати їх у плавець? Я знаю. Ага. Ну, ми обмотаємо ноги і пофарбуємо в червоний. Ще один шар. Чудово. А ось і фарба. Спробуємо. Так, вдалося краще за те, як я собі уявляла. Ці кружечки матимуть чудовий вигляд на хвості. Ось так. Ще декілька і готово. Ось це вже мені до вподоби. Ось і все. Агу, крихітко, оціни вбрання. Ти моя найкраща подруга, з тобою так весело. Сонечко, подбай про рибку. Привіт. Ай, ото капусне, іди геть. О ні, цього мені тільки не вистачало. Це справжнісінький монстр. Кілька кіків і перемога моя. Але як це зробити з хвостом? О, доведеться міняти весь план. О, привіт, Себастьяне. Привіт, потрібна допомога? О, то ти дійсно хочеш допомогти? Мені теж лячно від такого сусіда. Можу позичити клешні? Чудова ідея. Гайда! Тепер я миттю з ним впораюся. Тепер мене ніщо не налякає. Час навчити науки цю піранью. Покажу тобі підводне кунг-фу. Підходь! Ха, ти би зі мною не впоралася. Дякую, Себастьяне. Ти нас урятував. Де ти їх узяв? Що? То тут можна виграти приз? Ну, ми спробуємо. Сподіваюся, я влучу. Трум-трік. Тільки не це. То як ти переміг? Гадки не маю, просто поталанило. А мені не дуже. Зачекай, у мене ж є йо-йо. Трум-трік. Вдалося. Ова! А що всередині? Таке гарне намисто. Треба приміряти. Трум-трік. Ова! На мені воно має ще кращий вигляд. А як тобі? Тут ще й сережки були. Чудово пасує до мого вбрання. Крутезно, чи не так? Суперово! Ще один пункт виконано. О, я страшенно зголодніла. Водорості! Фу, це гидота! Як вони це їдять? Зателефоную в доставку. Алло? Хочу замовити обід в акваріум. Привіт, а ось і я. Я начебто за адресою. Гаразд, куди далі? Якось дивно. Заждіть, вона ж сказала, що в акваріум. Пані, привіт. А ось і ваше доставлення. Пончик ще тепленький. Забирайте. Ого, а він величенький. Це й усе? Ще макарун. Отакої. І подарунок від закладу. А? Така смакота. Ого. Оце так черево. Не годиться. Тепер чудово. Час розрахуватися. Це вам. То у вас готівка. О, ви мій найкращий клієнт. А це залишимо на чорний день. Аго, крихітко, я тут. Поглянь. Мала. Не чіпляйся, Хагі. Іди ліпше в туалет. Ай. Скибіді-доп-доп, злізь. Скибіді-доп-доп, привіт. А ти хто такий? Ой, зараз паду. Бе-бе-бе, не поцілив. Ото вже негідник. Знаєш, що я з тобою зроблю? Отримуй. Тільки зачіску все одно зіпсовано. І що ж вдіяти? Зачекай, це ще що таке? Гадаю, це такий незвичайний шолом. А що всередині? Ова! З цих кристалів може вийти щось цікавеньке. Наклеюємо їх на обруч термопістолетом. Доволі непогано. Продовжимо. Поміж кристалами додамо чорні намистини. Трум-трум-трік! Така гарна нитка! Чудове доповнення! Добряче проклеюємо. Зовсім інша річ. А тепер нумо примірюємо. Так гарно! Тепер ніхто не зіпсує мою зачіску. Куди ти подів унітаз, Хагі? Проблем шукаєш? Отримуй! Ти перемогла, Барбі. Ходімо святкувати. Ганьба, я цього так не залишу. Я помщуся. Хе-хе. Із цим тризубом мене ніхто не зупинить.
Ха-ха-ха! Крабе, це ти? Хагі? Леле, привіт! Ну, привіт! Що ти тут забув? Маю для тебе чудову пропозицію. В будь-якої русалки має бути тризуб. Якось це вкрай підозріло. Як це? Поглянь! Він же є в тебе в списку. О, тоді ти маєш рацію. Але в мене залишилася тільки двадцятка. Згода, і я забираю унітаз. Ауч! Чи ти впевнений? Так, забирай. Мені він не потрібний. Ова, такий крутезний. Воу! Суперкоте, то це ти? Жах, його впіймали. Не бійся, я вже поруч. Мені не вистачає кисню, поквапся. Гаразд, потерпи трохи. Не можу, боль. Тут десь був балон. Звісно, кучиш. Здається, встигла. Дихай, суперкоте, глибше. То як ти? Фух, я вже почала хвилюватись. Що ти тут робиш? Я хочу тобі дещо подарувати. Леді Баг, ця каблучка така ж чудова, як і ти. Це мені? Не можу повірити власним очам. Така краса? Дякую, мені дуже подобається. Таке блискуче? Зачекай, кого ще завіяло? Ау, боляче! Постривай! Тром-трік! Ова! А що, як влаштувати вечірку? Чудово! Ну все, іди геть! О, моя маска! Де ж вона? І тут немає? Може... Ауч! За що? Ось вона! Я так за тобою сумувала! Тепер додамо трішки магії. Крутезно! Я тепер підводна Леді Баг. Почуваюся просто як русалка у воді. Зачекай, якщо тризуб у мене є, отже я повністю зібрала образ. О, що відбувається? Знову ця пірання. Тром-трік! Отримуй! Ура! Ага, крихітко, поглянь на мене. Я тепер теж русалка. Я ось де. Поглянь сюди. О, ні. Що то за підводні течії? І чому ж мені так не щастить? Я потрібна цій малій. Леді Баг тобі не допоможе. Занадто пізно. Тепер ніхто тебе не врятує. Тільки не це. Я поспішаю до тебе на допомогу. Леді Баг! Не бійся, Леді Баг уже на місці. Начувайтесь, лиходії. Ще ніхто не встояв перед Багболом. Ге-ге-гей, дякую! Мене врятовано! Маленька, ти не постраждала? Сподіваюся, я вчасно. Озирнися, тепер ти теж у пастці. Ось так, тепер нас ніхто не зупинить. Без своїх сил Леді Баг більше не перешкода. А-а-а, ні! Леді Баг тепер просто комашка. Горяче! Ого, це ж Багбол! Що трапилося? Терміново забери в неї кулю. Краще віддай по-доброму. Прошу, вставай! О, ні, нам гаплик. Ого, що це було? Крихітко, ти врятувала мене? Не бійся. У тебе тепер також є сила, Леді Баг. Я повинна передати тобі знання. Наплічник у Леді Баг до мене. Отакої! Ти ще не бачила, що всередині. Це інструкція перевтілення на Леді Баг. На тебе чекає нелегкий шлях. Сподіваюся, ти готова. Звичайно, я все життя про це мріяла. Я рада. Тоді почнімо з кульчиків. Гаразд. А коли я користуватимуся силою? Ой, я не хотіла. Зараз поверну. Крихітко, не варто так поспішати. Пробач, я була такою ж. Хоча вугрів у мене було менше. Ну, ми позбавимося цих негідників. До справи? Я зроблю з тебе сонечко. Ха,
Прикольно! Рада, що тобі подобається. А тепер час їх знімати. Іноді боротьба з буграми веселіша за боротьбу зі злочинцями. Дякую, Леді Баг. Звертайся. А що це в тебе на носі? Ага, чорні цятки. Чи сподобалося відео? Ставте вподобайку, напишіть коментар і тисніть на дзвіночок, щоб ми у нього задзвонили, щойно вийде нове відео.